Це відео першої зустрічі захисника Азовсталі Михайла Діанова із донькою Катериною. Катя каже, як тільки батько зателефонував і сказав, що повернувся, відразу вирушила до нього. Він заходить, ми встаємо, просто відкинулися з того крісла і давай його обнімати. Звичайно ж, я старалась його сильно не зажимати, тому що розуміла, в якому він стані. Тоді, каже Катерина, не знала, наскільки травмований батько. Ми зайшли в палату. Він вирішив нам показати. Він як знав цю кофту, і я побачила цей жах. У мене зразу сльози, в мене зразу істерика. Я не могла, я ж відвернула голову, настільки мені було важко дивитися. Катерина каже, кістку в руці її батька роздробило, коли в нього стріляли окупанти. 4 сантиметри кістки над ліктем немає. Металеву конструкцію, яку встановили у лікарні Маріуполя, медики так званої ДНР витягли пласкогубцями без знеболюючого. Тоді руку загіпсували, але повернувся морпіх уже без гіпсу. Аби провести операцію, тепер чоловік має набрати близько 30 кілограмів, бо в полоні голодував. Він не снідав, не обідав і наїдався вже на вечір, щоб не лягати спати голодним. Тобто це була капуста з водою, просто вода якась технічна. Він купляв хліб за цигарки, а цигарки купляв за особисті речі, які він віддавав їм. Тобто в нього там був якийсь годинник, який він дуже цінував, який в нього практично був на все життя, тобто такий живучий. І він віддав його за пачку сигарет, а ці сигарети вже йшли на їжу. На лікування Михайла українці зібрали понад 7 мільйонів гривень. Як їх витратять, вирішуватиме батько, каже Катерина. Ми закрили збір, і люди далі кидають гроші. І потім ті, що задають питання, куди вони підуть, так ми ж не сподівалися, що буде такі величезні гроші, що це буде такий колосальний вклад. Те, що буде з цими грошима, буде вирішувати батько. Фото Михайла Діанова розлетілися соцмережами. Катерина каже, він дуже вдячний за підтримку, малюнки та вірші людей. Донька розповідає, найбільше Михайлу подобається фото, як його вели у полон. Виглядає так, ніби це не його ведуть, а він веде. У себе на сторінці Михайло про це фото написав. Це моя найулюбленіша світлина. На жаль, к**ап у неї не вліз, але зміст не в тому. Я навіть не уявляв, що саме на цій фотці реально видно мою щиру любов до них. Катерина каже, чекати батька з полону, не маючи жодної звістки про нього, було дуже важко. Тому дівчина закликала звільнити полонених і в соцмережах, і на мітингах. Ось це відео, розповідає, набрало 500 000 переглядів. На відео Служби безпеки України зі звільнення наших полонених Михайло Діанов із усмішкою. Катерина каже, її батько розповів, що російський полон не зламав його, а навпаки, зробив тільки сильнішим. Знову ця посмішка, знову цей піс, мир. Зразу впізнала його характер, його поведінку і зрозуміла, що це мій тато, тобто він взагалі не помінявся. Зараз батькові потрібен спокій, каже Катя. За її словами, надалі він хотів би зробити все, аби інших українських героїв якнайшвидше звільнили з російського полону. На фронт, розповідає Катерина, батько повертатися не планує. Він казав, що контракт, скоріше за все, не продовжить, тому що йому зараз треба пожити для себе. Він своє відвоював. Діана Ярошенко, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль.